Брати і сестри, слава Ісусу Христу, що цей день, цей ранковий час нам подарила Божа рука. Ми є благословені Господом в Домі Божому. І, як переді мною говорив брат, в нас є все необхідне для того, щоб нам бути задоволеними сьогодні. Інколи диявол, він хоче нас вивести з такої рівноваги і вкрасти в нас радість, вкрасти в нас цей стан задоволеності, тому що показує нам речі, які, можливо, ми не можемо досягнути, і каже, ти не можеш цього мати, і різні причини, але в нас є стільки причин, щоб бути задоволеними. Сьогодні Бог допоміг, мир, спокій над нами, благословенний день. І ви знаєте, ми вчора буквально повернулися з Харківської області. Це був мій перший туди такий візит за час війни. Я там не бував за цих 6 місяців. І те, що спостерігалося, воно, звичайно, дуже вражає серце наше. Позавчора ми там мали 4 служіння, і на протязі кожного дня 3 зібрання. Там не так, як в Чернігові, не таким чином, тому що це все по селах відбувається. Але цей дім молитви їхній там... 15 членів лишилось, 15 членів, а все інше – це невіруючі люди. І коли зібрання було на 4-ту годину дня, то ми прийшли, і люди кажуть, ну чого ви тут вирішили зібратись? Давайте на вулиці, бо ми сюди не вмістимося, знаєте. Але ну, пастор, він каже, будемо всередині збиратись. І зібралось повний дім. Я так ще пам'ятаю, може, як колись в дитинстві, де просто вже люди в проході стоять, понад стінами стоять, потім в всіх кімнатах стоять, в коридорі. І вже на вулиці стояли кругом того дому, попід вікнами. І мені брат цей каже, говори голосно в мікрофон, бо там на вулиці ніхто не чує. А я не привик, бо колонки на всю вмикнуть, і воно... Ті, хто в залі, вони настільки сидять в такому звуці, знаєте, бо колонки на всю, щоб ті на вулиці чули. І він мені пару раз, пастор, приходить мікрофон, ближче, каже, бо ж на вулиці не чують. Знаєте, дивно, ти не привик до такого, і треба було там голосно говорити. А люди заходять, кажуть, голосніше говорить, бо ми на вулиці нічого не чуємо. То відкрили там двері, все, вони бачать. І служіння 2 години, і люди слухають, приходять послухати того слова, що Бог хоче сказати до нас і до них. І написано в Біблії, не одним тільки хлібом живе людина, але всяким словом, яке з вуст Божих сходить, виходить з Божих уст. Ми бачимо сьогодні, що життя – це не фізичне, це духовна така Божа милість, яка в серці нашому. І коли написано, Біблія каже, все, що тільки можеш стерегти, стережи своє серце, бо з нього йде життя. І коли нема життя всередині, то людина, вона існує, вона може все мати, але бути в депресії, бути в переживаннях. І я пам'ятаю, в цьому 4-му служінні саме таких людей, які зв'язані ворогом, їх привели. І в кінці декілька з них, просто для того, щоб за них молитися, одна жінка стояла, вона вся рухалася, знаєте, вона переминала руки, вона не мала спокою, її ворог забрав це життя вже. Вона вже живе, але не живе. І декілька разів вона вже накладала на себе руки. І її мати плаче, і Бог сказав, я збережу її. І знаєте, 5 попиток, і Бог не дає, щоб вона зробила це. І вона прийшла і каже, помоліться за мою волю, бо я в неволі. Друзі, і які ми є щасливі, що над нами є Божа охорона і Божий захист. Слава Ісусу! Я дивився на тих людей, і я розумію, що той контингент людей, і там дуже багато в тому служінні було людей, які не були вільні. Коли проповілося слово, хтось з них вискакував, знов заходив, знов в двері вискакував. Хтось з них, знаєте, були різні такі прояви, і ти розумієш, як добре, коли ти живеш в церкві, де з дитинства є Божа ограда і Божий захист. Я собі думав, коли Бог каже про, знаєте, виноградники, він каже, я поставив там свій захист, я поставив там своє точило, я огородив його зі всіх сторін. І ми дивимося на благословення сім'ї, на такі питання, коли приїжджаєш туди, де нема того захисту, і диявол, знаєте, розхитує там спокій в людей.
робить те, що він хоче, знаєте, а коли Бог ставить свої стіни, свій захист, своє благословіння, то ти живеш в спокої. Бо ті стріли, які летять, вони навіть не долітають, бо є Божа ограда, Божий захист. І це дуже важливо. Я би хотів прочитати Господнє Слово, котре поклалося на моє серце. Друзі, хто має Біблію, давайте ми відкриємо Євангелія Матфія. Ісус Христос в 9 главі говорить такі слова, останній віршик. Записано так. Коли Ісус ходив по містам, 35-й віршик. Ісус обходив всі міста і села, навчаючи в їхніх синагогах, проповідуючи Євангелію царства і зцілюючи всяку недугу і всяку хворобу в народі. Побачивши ж юрби, він змилосердився над ними, оскільки були втомлені та розпорошені, наче вівці, які не мають пастуха. Якось каже Ісус своїм учням, жнива великі, а жінців мало. Тож благайте господаря жнив, щоби послав робітників на свої жнива. Друзі, Євангелія Матфія також, Євангелія Марка також нам говорить чудову притчу, 4 глава, 26 віршик. І сказав, таким є царство Боже, як той чоловік, який посіє насіння в землю. І чи спить, і чи встає, вночі чи вдень, а насіння сходить і росте. Але як, він не знає. Сама по собі земля родить. Спершу стебло, потім колос, а тоді повно пшениці в колосі. Коли ж доспіє врожай, він негайно посилає жінців із серпом, бо настали жнива. Друзі, декілька періодів в цій притчі описується. Період посіву. Чоловік посіяв. Коли ми приїхали в Чернігівську область, той раз з нами був хор з Рівного. Брати їх, 17 братів приїхало. І це був чоловічий хор. Велике враження в місцевих людей, коли 17 молодих чоловіків співає. Знаєте, там 1700 людей було за тих два дня. Слухало цей спів. І це така картина, яка викликає сльози вже тільки по виду тих молодих чоловіків, які, знаєте, Господу служать, лиця їхні сяють. І люди питаються, де ви таких ще взяли в наш час? Знаєте, прекрасний спів, люди співають, і це так сильно. І ось ці брати наші рівенські питаються, дивлячись на цю кількість людей. Ну, як ти думаєш, скільки з них покаяться? Отак питаються, скільки з них покаяться? От є тих 1700 людей, скільки з них покаяться? І знаєте, в цій притчі є відповідь на це питання. Написано, таким є царство Боже, як той чоловік, який посіє насіння в землю. І далі пише, і чи спить, чи встає вночі, чи вдень, і насіння сходить і росте. Але як? Він не знає. В царстві Божому є така таємниця, що так, як це насіння сходить, ми не можемо прослідкувати, коли і як, вдень чи вночі воно зійде. Але є елемент віри, воно сходить. Слава Ісусу Христу! Воно сходить. Ми будемо велике здивування мати, коли ми прийдемо в Царство Боже і побачимо, скільки слави це насіння принесло, коли воно зійшло і ця жатва буде пожата. Ця жатва буде пожата. Щоб нам наповнити Господнє царство, нам потрібно посіяти насіння. Біблія каже, вийшов сіяч сіяти. І він сіяв. І цей сіяч знав, що там 4 ґрунта. Він знав, що там є 3 ґрунта, які непридатні для того, щоб звідти зібрати урожай, але він сіяв. Ну, кажеться, то не сій при дорозі, то не сій в терни, то не сій там, де кам'янистий ґрунт, але цей сіяч не перебирав ґрунти. Він засіяв, і тільки четверта частина ґрунтів була добра для жнив, бо зійшло насіння в 30, в 60 і в 100 крат. І сьогодні, брати і сестри, перед нами велика задача посіяти насіння. Ми сьогодні молимося про те, щоб це насіння зібрати. І є багато церков, які вони багато прикладають зусиль в молитві і в пості, щоб зібрались ці жнива. Але Біблія нам ще каже, потрібно сіяти.
Дуже проста істина. Коли не посієш, нема що вийти на поле і зібрати. Немає. Якщо не посіяв. І тому притчі кажуть, нехай твоя рука не втомлюється ні вдень, ні вночі засівати зерно. Де тільки можна, сій зерна Божої правди, тільки роби це з вірою. Прийде час, збирати будеш. Якщо не ти, хтось інший збере. Але наша справа посіяти. І ось це питання, скільки з них покається? Чи покаються люди? Я навіть не сумніваюся, що якщо ми кидаємо зерна Божої правди, вони ніколи безслідно не пройдуть, бо в тому слові є Божа сила на спасіння. Алілуя! Ви знаєте, з вірою кидайте зерна в землю. З вірою. Не сумнівайтесь, ми не просто потішаємо людей якимись словами свого досвіду. Слово Боже, Євангелія, це апостол Павло каже, є сила Божа на спасіння. Я не соромлюсь цього робити. Я стаю жертвою ради Євангелії. Павло каже, я докладаю всіх зусиль, аби проповідувати Євангелію, бо це є Божа сила. І коли ми дивимося, коли ти говориш прості речі, а люди зі сльозами на очах, вони приходять, вони плачуть, воно їх торкається. Я вже розказував вам, як ми зайшли в одну квартиру, просто помолилися за жінку. Просто. Я навіть не думав, що це викличе в неї стільки радості. Вона вийшла на другий раз, мене зустріла, каже, яка ця молитва була сильна. Ми там навіть сильно так і не молилися, як ми кажемо сильно, то, напевно, якось треба так восторжено. Просто помолилися. Вона каже, в мене таке благоухання було в квартирі. Я не виходила цілий вечір. Каже, яблука пахнути почали в квартирі. Ми з дочкою сиділи. Якась атмосфера прийшла. І ця жінка прийшла, розказує велике здивування. А ми просто їм сказали декілька слів з Божого слова. Насіння впало в землю. Слава Ісусу! Перший період – посіяти насіння. Це дуже важливо. І тому нехай ніхто не засумнівається. Сьогодні багато людей, які проповідують, не вірять в те, що щось може змінити це. І так і є. Знаєте, коли людина не вірить в те, що вона робить, ну, ми то проповідуємо, але чи буде щось, чи не буде. Не сумнівайтесь. Коли фермер кидає в землю насіння, він, знаєте, знає, що через 4 місяці він з комбайном там буде. Я не бачив таких фермерів, що вони посіяли і поїхали собі. Поїхали відпочивати, там через пару років вернемося, може щось зберемо. Ні, якщо сіє фермер, то він вже наперед знає, що 4 місяці готовим вже комбайни, бо прийде момент жати. І ось посів пройшов. 30 років в Україні Слово Боже рясно засівалося. А далі йде такий момент, каже, і спить, і встає вночі, а насіння сходить і росте. Тут вже трошки можна розслабитись, хоча треба за насінням завжди дивитись, але це не жнива. Я би хотів сьогодні особливий акцент декілька хвилин ще на жнива зробити, і ми помолимося. Жнива, друзі, це 2-3 неділі. Сьогодні велика проблема в Україні – дощі. Ми їдемо по всій Україні, стоїть колос, а особливо стоїть соняшник, непожатий, і кукурузи багато. Ну, кукурузу, кажуть фермера, можна пожати, коли мороз буде. Нічого страшного. А от соняшник пропадає. Не можуть в'їхати комбайни в поле. Все розмокло. А на сході там війна мішає це зробити. Жнива прийшли. І тут катастрофічно, страшно пропустити декілька днів. Оптимальні сроки збору урожаю. Коли колос достиг, коли дощу нема і земля сприятлива. І оці тижні, якщо пропускаються в жнивах, то все, весь процес він втрачає свою силу. Весь процес, і посів тоді не потрібно, і тоді доглядати не потрібно, якщо ти в жнива проспав. І тому в притчах написано, що син, який спить в час жнив, то нерозумний син. Сьогодні багато християн, вони не зрозуміли, що прийшов момент жнив. Тисячі людей збираються на пустому місці. За декілька годин люди приходять почути Слово Боже. І в цих людей нічого не змінилося. Я чув свідчення старих людей, що коли жнива починалась, то комбайнера не знімали з комбайна. Він сідав, і йому туди привозили їсти, і пити, і спав він в тому комбайні, і за жінку забував на 2 неділі, і за дітей, і за відпочинок, за все забував, бо жнива прийшли. Пройдуть жнива, вернешся в нормальне русло життя.
І ви знаєте, коли написано в Йоїля, плачте і ридайте, священники, бо загинуло жниво в полі. Ви готувались до цього періоду? Ви переживали про цей період? Виросла ця пшениця, виросов колос. Стало час пожати, а ви пропустили час жнив. Ви пропустили час жнив. І тому сьогодні, друзі, Господь до нас говорить, на нашій землі особливий час. Час жнив. Церква трудилася, 30 років засівалися поля. І сьогодні прийшов час пожати. Де жінці? Коли Христос побачив людей, написано, зжалився над ними, змилосердився над ними. Його прийняло почуття такого жалю. Він не міг сидіти на місці. Він ночами молився, а днем ішов, проповідував, зціляв. І одна причина, він бачив натовпи людей, які були втомлені, розпорошені. Різні переклади це по-різному перекладають. Втомлені, розпорошені, знесилені, як вівці, які не мають пастиря. І каже, підніміть очі ваші. Звідки наші очі треба підняти? Друзі, хто куди дивиться? Я не знаю. Підніміть очі ваші, подивіться на жниво. Воно вже пополовіло. Жнива не будуть вічно. Запам'ятайте, жнива – це коротесенький період. Це 2-3 неділі. А далі міняється погода, а далі обсипається колос, і незворотні процеси йдуть. Тому Христос благає і каже, моліть господаря жнив, щоб він вислав робітників. Ми зараз будемо молитися. Піднімемося на наші ноги, брати і сестри, і помолимося, щоб Господь вислав працівників на своє жниво. Помолимося за дітей, які будуть мінятися в недільній школі. І прославимо Боже ім'я, йому слава. Амінь.